Ця лабораторна з Photoshop присвячена вивчанню інструментів клонування зображень. Отже, по-перше, завантажте відповідні теги зображення для цієї лабораторної роботи та за бажанням можливо відкрити усі ці зображення. Мета – ознайомитись з інструментарієм клонування та обробити усі ці надані зображення. Отже, ми, по-перше, знаходимо інструментарій клонування. Базовим інструментом клонування для нас є клонуючий штамп. Якщо ви оберете цей інструмент, ви побачите на панелі властивостей згори, що він має характеристики ті ж самі, що і пензлі, які ми вивчали у попередніх лабораторних роботах. Отже, це розмір, жорсткість границь, форма та інші додаткові параметри, вони доступні для роботи. Отже, якщо у нас 100% жорсткість, цим інструментом ми маємо змогу склонувати цей об'єкт. А також, якщо ви будете використовувати квадратні дужки на клавіатурі, ви маєте змогу на лютому змінювати діаметр. Вибачте, будь ласка, запис ви будете робити? Так, я запис зараз роблю. Просто іншим захватчиком, а не Тімсом. Ну, я зроблю в Тімсі. Отже, використовуючи квадратні дужки, ви маєте змогу змінювати діаметр інструменту. Для того, щоб скористатися інструментом клонування штамп, вам потрібно, по-перше, обрати об'єкт для клонування. Отже, це людина. Для того, щоб інструмент штамп запам'ятав це зображення, затисніть Alt на клавіатурі, причому форма курсора зміниться на ось такий приціл, та клацніть лівою кнопкою миші на зображенні людини. Відпустіть Alt на клавіатурі та відпустіть ліву кнопку миші. Далі змінюйте показчик миші у потрібному місці. А якщо нам потрібно встановити цю людину у верхнє місце, натисніть ще раз ліву кнопку та скористайтесь інструментом для додавання цього об'єкта. Ви бачите, що ми межі дуже чіткі по краям цього елементу. Отже, коли ми таким чином будемо додавати об'єкт, він буде виглядати не на своєму місці. Отже, я скористуюсь Ctrl-Z для відміни та зміню жорсткість границь інструменту штамп для додавання. Таким чином, якщо ваш інструмент по краю буде пушистий, додаття об'єкта буде більш вдалим. А ось таким чином. А далі цей інструмент працює у двох режимах. Ми розглянули перший режим, коли на панелі властивості інструмента відмикнут прапорець вирівнювання. А якщо цього прапорця немає, наш інструмент пам'ятає ту частину зображення, яку ми обрали в качестві джерела. Якщо ви вмикнете цей прапорець вирівнювання, то буде створено наступне. Зажимаємо Alt на клавіатурі, точно так же обираємо людину. Ми бачимо, що спочатку цей інструмент діє точно так же. Але після того, як ми склонуємо цей елемент, ви бачите, що далі у нас відсутня людина на попередньому перегляді внутрі форми штампа. Отже,
ви бачите, що клонується щось інше. Що діється? Коли ви обираєте там, цей елемент і перший робите штамп, подивитесь, коли ми використовуємо цей інструмент, у нас на екрані присутні два показчика миші. Круглий великої форми там, де ми зараз працюємо, та показчик у формі хрестика – це джерело зображення. Звідки зображення буде до круглої форми додаватись. Коли ми далі робимо при пропорції вирівнювання, запам'ятається не само джерело, а довжина між цими двома показчиками миші. Отже, ви далі зміщуєтесь і бачите, що береться для клонування не той самий елемент, а відповідно до вашого розташування курсора за такою ж довжиною буде братись елемент. Отже, в залежності від того, як ви плануєте цим інструментом робити, вмикайте та вимикайте цей прапорець вирівнювання. Отже, це перший інструмент лабораторно полягає в тому, щоб ми замалювали нашу людину. Отже, обираєте потрібну текстуру води та робите більш-менш реалістичне це зображення. А далі у нас є інструмент, наступний наш документ, який ми будемо обробляти. Ви бачите, що текстура інструментом штамп була обрана з попереднього зображення, яке було у другому документі. Отже, ви знаєте, що можливо використовувати інші документи для втілення нашої текстури. Отже, тут нам потрібно буде зробити теж якусь композицію, яка більш-менш реалістично скроє цей елемент. При праці з цим інструментом у нас є спеціальна палітра керування. Це палітра керування має назву джерело клонування. Усі палітри, які нам потрібні, я вам нагадую, можливо відкрити із головного меню пункту «Вікно». Отже, джерело клонування. А ви побачите, що тут присутні декілька типів штампів, тобто ви можете перемикатись між ними для того, щоб створювати і запам'ятовувати інші текстури. Наприклад, у першому штампі ми збережемо ось ці пенисті волни, у другому штампі ми збережемо, наприклад, ось цю текстуру для її якогось розповсюдження. І перемикаючись між ними, ви маєте змогу перейти до іншого документу, наприклад, і додати цю чи іншу текстуру до нашого зображення. Це робити вже ж не потрібно. Але якщо нам потрібно було ось тут зробити більш реалістичне продовження, нам потрібно було б трохи змінити кут. Отже, у нас є можливість змінити кут, а прозорість нехай буде 60%. Прозорість мається на увагу у середині форми штампу, щоб це зображення було не на 100% бачимо у попередньому перегляді, звісно. Ось. І ви маєте змогу обирати кут в іншу, в ту чи іншу сторону для того, щоб додавати більш реалістичні елементи. Також ви бачите, що є можливість
масштабувати зображення за шириною та довжиною або за розмірами фізичними. Якщо ми відмикнемо показ перекриття, ви не будете бачити у формі штампу, якого зображення в даний момент клонується. Отже, це основні властивості, які ми маємо змогу використовувати ось тут. Я вам нагадую, що у нас є в правому верхньому куті кнопка, що визиває налаштування палітри. У більшості палітр є додаткові властивості, які можна налаштовувати із меню конкретної палітри. Отже, ми обробили наступну інформацію, перемикаємось до вечора квадратними кнопками, зменшуємо чи збільшуємо розмір, з альтом беремо відповідні текстури та замальовуємо елементи, які ми вважаємо зайвими елементами, та створюємо якусь іншу композицію. Наприклад, ось таким чином. Далі ви побачите, що більшість зображень, які ми відкривали у кольоровій схемі RGB, це індексована схема. Отже, коли ми, наприклад, спробуємо закланувати цей елемент, ви побачите ось дуже чіткі контури. Незважаючи на те, що жорсткість елементу вибрана 0%. Чому так? Тому що індексована кількість кольорів призводить до того, що ми пушисті переходи не зможемо створювати. Отже, перейдемо до режиму, до зміни режиму з індексованого до формату RGB. Після цього, точно так, таким же чином, коли обираємо цей елемент, вже жорсткість регулюємо і вона діє, тому що ми додали більшу кількість відтінків кольорів і більш плавно є змога користуватися цим елементом. І остання складна праця – це обробка міського зображення. Отже, ми обираємо розмір, обираємо для клонування частину неба та створюємо верхню композицію відповідно до наших потреб. Наприклад, щось на кшталт такого. Далі ми змінюємо діаметр і обираємо менші споруди на задній план. Наприклад, щось ось таке. Тобто на то, яким чином буде виглядати це місце, впливає ваш особистий погляд. Наприклад, ви можете обрати ось цю кришку та поставити на ось цей будинок ось таким чином, щоб додати більш завершеного елементу. А ви маєте змогу обрати ось тут та збільшити, наприклад, гавань і таке інше. Отже, ми використовували лише один із інструментів кланування. Він є базовим. Але ми можемо розглянути і інші інструменти кланування зображень, але нам потрібно буде скористатись іншими документами. Наприклад, оберемо якесь зображення, що містить яркі елементи. Я створю новий документ. Ось таке зображення ось тут оберу. Далі, наприклад, нам потрібно додати інше зображення. Наприклад, зображення лева.
яке буде міститись, наприклад, пробачте, дуже погана якість. Хвилинку, я спробую отримати. Більш велике зображення потрібної якості. Ось, наприклад, у нас є лев. Ми скористуємось інструментом кланування і додамо цього лева ось таким чином. Наприклад. Це один з варіантів. У нас ще буде одне зображення, яке буде містити кольоровий космос. Ось таке. При додаванні, наприклад, це зображення буде не дуже вдало вписане із-за кольору. Отже, подивимось ще на інструментарій кланування, який у нас є. Наприклад, інструмент латка. Що може зробити інструмент латка? Якщо у нас є зараз більш вдале зображення, оберу. Наприклад, у нас є дві подруги на площі. Інструментом латка ми маємо змогу використовувати дві дії. Ну, по-перше, ви можете виділити одну з цих подруг цим же інструментом. Якщо на ціль перемикнемось у палітри властивості інструмента, можливо буде дублювати. Це зображення. А інший варіант, якщо у вас встановлено режим джерело, навпаки, дублюватись буде другий елемент з внутрь цього виділення, ось таким чином. Тобто, якщо потрібно буде позбутися цього елементу, ви можете скористовуватись цим інструментом. Або цього елементу. Якщо б текстура була повторювана на задньому плані, ви б побачили дуже цікавий елемент. Отже, як користуватись латкою, ми подивились. А крім латки, у нас є безліч інструментів кланування, які працюють на базі інструмента пензель. Один із цих інструментів – це інструмент, який має назву пензель відновлення. Мабуть, це воно. Ні. Пензлі. А, ось воно. Отже, інструмент, що має назву тачковий пензель відновлення.
інструмент точковий пензель відновлення працює. Це є автоматизований інструмент, який кланує зображення ззовні виділення, що ви робите цим інструментом. Отже, якщо нам потрібно позбутися однієї з фігур, нам потрібно просто її замалювати цим інструментом. Після того, як ви її замалюєте, відпустити ліву кнопку миші і автоматично зображення ззовні буде додано до внутрішньої частини. Ви бачите, що не дуже вдало він працює, але з урахуванням того, що це автоматичний інструмент, він призначений дещо для іншого, він здебільшого нам знадобиться при реставрації зображення, коли нам потрібно буде зайвих пошкоджень позбутись. Наприклад, ось ці елементи зайві, ось ці елементи зайві, ось ці елементи зайві. Тобто цей інструмент, якщо є царапини та пиль, дещо інше, він дуже корисний при використанні. Є декілька інших інструментів автоматизованих для видалення пошкоджень, такі як фільтри, але ми про них згадаємо дещо пізніше. А отже, це був інструмент точковий пензель відновлення. Також у нас є звичайний інструмент пензель відновлення, який працює точно так же, як штамп. Обираєте зажатою клавішою Alt зображення, яке плануєте клонувати, та розповсюджуєте клануємо зображення. Але після того, як ви відключите ліву клавішу миші, коли ви відмикнете клавішу миші, ви побачите, що було зроблено кольорову корекцію під колір джерела, під колір зображення. Тобто це полуавтоматизований інструмент з кольоровою корекцією. Якщо ви користувалися штампом при клонуванні, у вас клонується, у вас клонується та ж сама кольорова гамма. Коли ви користуєтесь інструментом пензель відновлення під час клонування, відбувається кольорова корекція, завдяки чому більш вдало втілюється це зображення ось тут. Наприклад, у нас є ось це зображення, і ми втілюємо цей елемент з допомогою лікувального пензля, або якщо ми втілюємо той ж самий елемент з допомогою звичайного штампу. А ви бачите, що є дуже велика різниця. Тут є кольорова корекція, кольори підбираються згідно до зображення на цьому шарі, а звичайний штамп ніякої корекції не робить. Отже, ми побачили різницю між цими елементами клонування.